Цікаві новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. За 15 хвилин у Тернополі в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці розпочнеться поминальна служба, під час якої молитимуться за загиблого молодшого сержанта, командира гармати протитанкового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олександра Орляка. Повідомила його мати Леся Орляк. О 9:30 відбудеться вшанування пам'яті Олександра на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Зазначу, Олександр Орляк загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого Донецької області. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України посмертно. Також у 2015 році він отримав звання «Почесний громадянин міста Тернополя», повідомила Леся Орляк. Сьогодні на Тернопільщині на річці Дністер на ділянці Галич-Заліщики очікують підвищення рівня води до 80 сантиметрів. За словами метеоролога обласного гідрометеоцентру Оксани Озимків, таке явище можливе через потепління, яке було у попередні дні. Вона додала, що загрози виходу води на заплаву немає. Пішло оце потепління, відповідно почав топитися сніговий покрив, відповідно все це стікає в наші ріки Тернопільської області. І тому на Дністрі, на тій ділянці, яка протікає в межах нашої Тернопільської області, очікується незначний, все ж таки зауважу, незначний підйом води на 5-6 число, це до 30-80 сантиметрів. Загрози виходу води із русла немає. Все буде проходити в межах русла, тому що на даний час рівні води є достатньо таки низькими і до позначки небезпечного явища ще, знову ж таки, досить таки далеко. Метрів там в середньому так 3. Сьогодні близько 3-ї години ночі бригада швидкої виїжджала надавати допомогу 29-річному чоловікові, жителю Підгороднього, якого побили на вулиці Стуса біля розважального закладу в Тернополі. У нього закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Травмованого доставили в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, цієї доби було менше викликів порівняно з попередніми. Якщо зазвичай в області за добу є близько 500 викликів, то цієї було 366. І госпіталізували 78 людей, каже Стефанія Душак. І за добу в Тернополі народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що в центрі міста, народилося 8 малюків, 4 хлопчиків і 4 дівчаток, повідомила черговий акушер Оксана Острожинська. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 5 новонароджених, це 4 хлопчиків і дівчинка, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження ранку, а ми зустрінемось з вами за півгодини.